Замість звичних американських героїв коміксів – українські захисники та події російсько-української війни. Так, видавництво UA Comics фіксує для історії та передає всьому світу події сучасної війни Росії проти України. А ще допомагає фронту та популяризує службу в Збройних силах України. Засновник видавництва Богдан Кордоба у нашій студії. Пане Богдане, доброго вечора та слава Україні! Героям слава, доброго вечора! У мене перше запитання – чому мальописи, а не комікси? Я знаю, що ви наполягаєте, щоб називати їх саме так – мальописи. Того, що кожна країна має своє визначення на це. І якщо ми говоримо про комікси, насправді у світовій спільноті це швидше, власне, якраз про американські, тому що комік – комічне і, відповідно, комікс. Якщо ми будемо говорити з вами про якісь інші країни, це там Франція – Бандесіне, Італія – Фуметті, японська – це манга або маньхуа, якщо Китай, яким зараз охоплюються підлітки, і не лише підлітки, насправді. А в Україні слово «мальопис», і це не те, щоб ми його придумали, воно відгукується нам ще з 50-х, навіть 40-х. І Перфецький його використовував, і в 70-х воно часто використовувалося, і Василенко його використовував. Це така, насправді, ознака того, що мальописи в Україні – це не те, що нам часто кажуть, що це щось нове, і нам лише там 10 років, і ми встаємо з колін, або подібні тези. Нам, насправді, більше, ніж сотня років. І в цьому є багато класних архівних матеріалів, доказів. Ми, зокрема, зараз готуємо науково-популярне видання, яке буде так і називати «Історія українського мальопису». І ми будемо брати, починаючи з 1906 року, по сьогодні. Точніше, по початок повномасштабної війни. Бо останніх два роки ми не оглядали. Насправді, відкриваєте для мене нове, тому що я теж думав, що мальописи, тому ми це їх називати так, це щось нове для України. Абстрагуючись від того, що відбувається зараз, від війни, чи можна в Україні заробляти на мальописах або на коміксах? Можна і на тому, і на тому. Можна, якщо ти робиш свою справу добре, я гадаю, на всьому заробляти. І теж поширена думка, що, о Боже, інколи питає наших художників, які працюють у нас в видавництві, ти цим заробляєш на життя, може, тебе є ще якась нормальна робота. Це і є нормальна робота, можна спокійно себе почувати. Це все питання, наскільки ти наполегливий або наполеглива, і як ти доносиш сенси. Ну і, звісно, ще від видавця залежить, яким потім це всім оперує, продає. Як звичайний виробничий процес, ну, умовно, звичайний виробничий процес. Видавництво мальописів – це більше творчий процес, чи це більше технологічний процес? Це як будь-яка творчість, це творчий процес. Все починається з ідеї, тоді з'являється сценарій, потім з'являється малюнок, це все поєднується і виходить мальопис. Це не механічна робота. В нас технічної роботи – це вже, знаєте, в самому сухому залишку, коли верстка і друк. Про що ваші мальописи? Про різне. Ви сказали, чи можна, ну, там, абстрагуватися. Не можна вже мистецтво абстрагуватися від того, що відбувається в сьогоденні. Мистецтво має це підкреслювати, говорити про це. Тим паче в нас зараз дуже важкою ціною можливість говорити про нас самих на світовій арені. І треба це використовувати у всіх мистецьких наративах, які нам доступні. І мальопис – один з таких. І тому ми якраз, як видавництво, останні два роки багато що говоримо, документуємо, маємо різні спільні проекти з іншими організаціями про те, що відбувається тут і зараз. Один з ваших мальописів – символи незламності. Це так. Про драмтеатр у Маріуполі, півник, який залишився цілим після обстрілу будинку у Бородянці. Як ви, от, власне, в цьому проєкті відбирали своїх героїв або локацій? Мені ідея проекту прийшла одразу після історії з драмтеатром. Це було в березні 22-го. Ми паралельно волонтерили, багато хто з наших з видавництва вже пішов служити на той момент. І воно якось дуже відгукнулося, але хотілося показати цю історію не тільки через призму людей, а показати, що Росія як окупант руйнує набагато старші ідеали, якісь старші речі, і що навіть драмтеатр, який, здавалося б, призначений для мистецтва, в ньому мали бути щось прекрасне, щось, що надихає, виступає в ролі такого захисника, який в результаті жертвує самим собою для того, щоб захистити людей. Писав сценарій Володимир Кузнєцов. Він вимушено переселений, власне, через події повномасштабної війни Сєвєродонецька разом з сім'єю, а малювала Людмила Самусь.
І на початку, коли в мене виникла ідея, я хотів після драмтеатру ще щось підібрати. І знаєте, цих подій так багато, речей так багато, що новини і все, що нас оточує, події самі це підносять. Потім сталася Бородянка з півником, де ми так само, власне, Володя пішов в історію від півника, щоб пояснити, як він теж з фабрики приїхав. Він, умовно, єдиний виживший, який залишився в цій всій страшній історії. І остання історія, яка завершує цю збірку, це прапор. Стяг, який є споконвічним, як на мене, символом українства, наш жовто-блакитний. І він починає свій шлях на Майдані з Революції Гідності. Його міняють власники. Зі зрозумілих причин закінчує вже в теперішній повномасштабній війні. Це дуже відповідально фіксувати сучасну історію. Як ви, знову ж таки, відбираєте? Про це ми пишемо і показуємо. А це не показуємо, розуміючи, що, можливо, саме по цих коміксах дуже багато поколінь буде уявляти і робити своє, формувати своє уявлення про нашу російсько-українську війну. Ну, це би було б дуже приємно, що мені, що авторам, якби так сталося. А я гадаю, якщо ми можемо розказати історію, як нам здається, зі сторони творців, невикривленою, і з позиції української сторони, і з позиції того, як ми це вбачаємо, тоді ми цю історію беремо і розповідаємо. Якщо ми не впевнені, що ми можемо достеменно бути в якихось фактах, щоб потім не було викривлені знову і псох, якихось там російських домислів, ми в це не ліземо. Бо, до прикладу, наш інший проект «Інкер», який документальний, ми спілкувалися з людьми, їх інтерв'ювали. Відповідно, це слова з перших уст, які ми просто промальовували, і художнього домислу там нема. Бо символи — це, власне, більше умовно художній домисел і вже така мистецька рефлексія на те, що з нами відбувається тут і зараз. «Іду на штурм» — це мальопис про третю штурмову бригаду, спільний проект з цією бригадою, ми так розуміємо. Угу. Так, так. Власне, так. Як реагують бійці, коли бачать себе героями коміксу? Ну, насправді переважно схвально, їм подобається. Ми, безумовно, все з усіма погоджуємо. Ми ніколи не малюємо, нікого не використовуємо, не говоримо так, якби не говорили вони в житті. І все проходить всі узгодження, щоб потім не було непорозумінь. Але загалом хлопці схвально, їм теж хочеться ділитися своїми історіями. Тим паче, це історія карколомні, знаєте, всі люблять Marvel, DC, супергероїв. А нащо нам супергерої, якщо у нас є, умовно, зараз свої сучасні герої, про яких можна розповідати історії. І вони не менш захоплюючі, якщо не більш захоплюючі, ну, принаймні, там, для мене і моєї команди. От, напевно, в коміксах це найкраще відображається, тому що ми, ну, даруйте, можливо, я, як дилетант, я вдруге сьогодні за сьогоднішній ефір використовую це слово стосовно себе. В США герої коміксів – це такі супергерої, це супермени, Капітан Америка, інші. А у нас герої – це наші захисники. Це чи є у вас цим завданням, що, от, мабуть, для дітей чи молодшого покоління зображати, що от ці люди, ваші батьки, ваші сусіди, ваші друзі, є, власне, тими, ким ми називаємо супергероями? Ну, супергерої в Америці теж з'явилися неспроста, вони з'явилися під час Великої депресії. І щоб так не заглиблюватись дуже далеко, бо ефір теж маленький, це, насправді, рефлексія на те, який бандитизм відбувався під час Великої депресії. Ці всі супергерої — це були як наслідки того, і заклики, умовно, до правопорядку, і це такий собі народний месник. Наші герої, вони набагато цікавіші для українського суспільства, зокрема. Бо насправді про супергерої не відгукуються українцям аж настільки, як малечі, звісно, але старшому поколінню це вже набагато менше. І знову ж, ми працюємо і створюємо історії, в першу чергу, насправді орієнтуючись на дорослих. Діти і підлітки – це аудиторія, яка приходить сама через, власне, вже більше дорослих. Бо ми, як студія коміксів, там, видавництво мальописів, створюємо більше дорослі історії. Ми з дитячим сегментом дуже мало працюємо. Власне, як ви знаходите свого читача, покупця? Хто він є для вас? Який середньо? Напевно, ви мали цю вправу, яку має кожен колектив, чи малювали ви цільову аудиторію? Хто є вашою цільовою аудиторією? Ну, це зазвичай молоді люди, хлопці і дівчата віком від 21-го, хоча зараз вже насправді вік трішки впав, відколи ми почалися десь, напевно, з 18 до 35 років. Які захоплюються
багато чим. Якщо їм подобається фантастика і жахи, то їм сподобаються наші комікси на цю тему. А якщо їм цікаво читати щось більш документальне або історичне, відповідно, ми теж маємо що їм запропонувати. Хто малює ваші комікси? Комікс – мальописи, даруйте. Мальописи? Мальопис – це ж перш за все картина. Це така історія, насправді, два в одному. Без гарної історії ви будете мати просто набір картинок, а з гарними картинками без історії буде та сама. І тут поєднання сценариста і художника. Звісно, бувають історії, коли художник сам все робить, але у нас, насправді, переважно в одинці все в дуетах відбувається. Ми працюємо так, що сценарій пише сценарист, людина, яка професійно цим займається, а малює комікси людина, яка якраз власно професійно малює комікси. Як визначається стиль малюнку? Чи це взагалі важливо? Це важливо, але ми, зокрема, швидше підбираємо це під кожну історію. І наші художники тому такі різноманітні в видавництві, і ми можемо створювати різні візуальні наративи. І відповідно до історії, яку ми хочемо як видавництво запропонувати і створити для людей, ми підбираємо і сценариста, і художника, щоб це все в графічній мові потім якнайкраще відображалося. Мабуть, можливо, ви стикалися з таким упередженням, або вам говорили, зрештою, ви згадували частково про це в ефірі, про те, що мальописи або комікси – це ж несерйозно, це для дітей і про дітей. Чи стикаєтеся ви з цим, і як ви долаєте це упередження, як ви пояснюєте людям, що мальопис – це… Щось для дорослих. Це було, воно зникає, це насправді наратив Совка. Що це пропаганда, це буржуазне, фут, там такого не треба, це для дітей, відсталих і давні. І звідти воно й тягнеться. Зараз ситуація геть помінялася, вона не така. І я насправді, окрім як інтерв'ю, таких питань вже років 4 не чую. Принаймні від споживачів. Даруйте. Ні, все окей. Це насправді дуже кльово, бо це показує, що люди нас нормально приймають, вони розуміють, популярна культура розвивається. Люди зрозуміли, що популярна культура – це не обов'язково про щось суперпогане і якусь там крінжу чи джинсу. І воно починає займати своє цільне місце. Цими сенсами можна розказувати багато речей, які в інакшому випадку б займали томи інформації. Якщо ми говоримо про, ви самі згадали, що абстрагуватися від подій, які ми є навколо, неможливо. Ваші комікси, ваші мальописи – це про війну. В тому числі. Як ви спостерігаєте ззовні, збоку, за іншими видами мистецтва? Чи правильно ми говоримо про нашу велику війну? Адже ми всередині процесу, і це складно зробити, але ми мусимо це якимось чином робити. Я думаю, що зараз ми маємо документувати максимально, створювати якісь художні рефлексії в різних видах мистецтва, а от щось якесь там супер визначне, воно прийде пізніше. Бо якщо ми не будемо зараз про це говорити, нам дуже важливо витримувати так само зовнішню комунікацію. І мистецтво в цьому, там 20 днів в Маріуполі, показало, який воно може робити резонанс, наскільки воно може піднімати українське питання, зокрема. То ми потім не будемо мати цих крутих творів, на які ми всі так чекаємо. Ми хочемо прочитати щось таке, щоб просто всі, там весь світ здригався. Нам потрібно зараз напрацьовувати. І пізніше якісь окремі речі, вони як ніби виокремляться з мистецтва. І час сам розставиться по місцях. Він сам скаже, що з того, що ми зараз створюємо, має бути, не знаю, назавжди або постійно. Ваша порада працювати і малими горизонтами тактичними, для того, а потім все стане зрозуміло. В тому числі, мабуть, так. Восени минулого року ви видали «Спротив» – комікс інструкції для кращого повторення засвоєного матеріалу по медицині, озброєнні, такмеду, іншим військовим чи воєнізованим справам. Звісно, що частина коштів була скерована на допомогу одній з бригад. Чи плануєте ви робити такі проекти, і чи є ці проекти художніми, чи швидше такими утилітарними, практичними? Воно різне. Те, що говорити про спротив, ми зараз насправді марш тільки допрацьовуємо. Mm. А ми робили інструкції, які ми публічно, звісно, що не викладали, бо хлопці отримали новітні озброєння і просили, щоб їм якось якомога швидше було зрозуміло новим екіпажем, як його застосовувати. І це річ ні не комерційна, ні ніяка. Ми просто відмалювали, прописали, віддали їм, і на цьому все. Вони це використовують. Ми щасливі, що змогли бути корисними нашим захисникам і захисницям в такий спосіб. А загалом від кожного нашого мальопису ми донатимо.
Ми маємо самі якісь свої там невеличкі фонди, з якими співпрацюємо. Самі займаємося волонтеркою. Я, зокрема, з 2014 року волонтерю. А навіть мальопис, про який ми зараз згадували, символи незламності, кожних 50 гривень з придбаної копії йдуть на Азов-Ван, а Азов-Ван передає одразу це 12-й бригаді Національної гвардії України. Ми вважаємо в одиництві нормальним, що ми маємо частину прибутку передавати на Збройні Сили України або якось допомагати їм. Чому? Ну, бо це питання нас усіх. Ну, це воно настільки очевидно, що я не маю як обширно це пояснювати. Мені здається, що це навіть не потрібно пояснювати. Я зустрічав просто думку, що мистецтво є саме по собі. І мистецтво в складний час має бути зацікавлене для того, щоб вижити просто. Великий час війни, щоб після перемоги, оскільки ми всі віримо в нашу перемогу, щоб було українське мистецтво. Ну, це дуже дивно, бо для мене, бо мистецтво не живе в вакуумі, мистецтво живе тут і поруч, і ці питання мистецтво має їх піднімати на поверхню, якщо зараз нас всіх турбує питання повномасштабної війни, і всі питання, які виникають разом з ним, ми вже маємо безліч інклюзивних військових, які повернулися з фронту, ми маємо там сім'ї і родичів військових, ми маємо багато питань, ми маємо Каховську ГЕС, ми маємо проблеми з екологією. Чому мистецтво, воно не просто не має серцем, воно мусить про це постійно говорити і доносити, бо мистецтво це, знову ж таки, це дуже крута, швидка культурна дипломатія. Ми візуальними сенсами можемо набагато швидше спрацювати як медіуму в зовнішній комунікації, а тоді вже добивати фактами іншими моментами. Рахували ви, яку частку донатів або яку суму загалом ви передали на фронт? За весь час? Так. Ну це важко. Ну того, що це все-таки в перший рік взагалі було купа хаосу. Ну і такого. Ми можемо швидше мірити, що ми там передали близько 2000 аптечок, близько там 10 автомобілів, купа різного оснащення для гвинтівок, там каліматори, якісь такі речі. Там кому цікаво, можна зайти ознайомитись нас на сайті. Ми кожного року робимо такі підсумки, де ми показуємо, що ми куди передали, що куди поїхали, як ми працюємо, абсолютно все. Говорячи про комікси і про героїв цих коміксів, чи не планували ви зробити одним з героїв вашого батька? Це окрема героїчна і дуже трагічна історія, оскільки він загинув в 22-му році на Харківщині. На Донеччині, Лиман. Даруйте, Лиман. Село Нове. Так, але оце якраз буде вже та мистецька рефлексія, яка набагато пізніше. Бо її треба якось більше прожити, віджити, осмислити. І я б хотів її робити своєю сестрою, яка також займається мальописами, вірою. І нам потрібно просто умовно на це час і простір. А зараз ми усі працюємо кожен для перемоги, тому на це умовно треба відкласти це на потім. Дякую вам за цю розмову і за те, що робите для української перемоги. Богдан Кордоба, засновник видавництва UA Comics, був гостем цієї частини нашого ефіру.